Чи чуєте ви цей свист? Це не просто вітер, що котиться безкраїм степом. Це відлуння тисячолітньої давнини, голос тих, кого античний світ боявся і ким захоплювався водночас. Легендарні амазонки, непереможні доньки бога війни, чиї коні колись здіймали куряву на теренах сучасної України. Протягом віків їх вважали лише міфом, плодом уяви грецьких поетів. Але кургани, розкидані нашими землями, відкрили свою правду. Стріли у сагайдаках, бойові сокири та важкі обладунки, знайдені у жіночих похованнях. Світ заговорив про них знову. Ви на каналі «Давня історія України. Шепіт давнини». Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь туман часу, щоб дізнатися, ким вони були насправді. Та перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Поділіться цим відео з тими, хто любить таємниці минулого. Мені дуже цікаво, з якого міста чи країни ви нас дивитеся. Напишіть у коментарях. І обов'язково зазначте, яку історію ви хочете почути наступною. Я читаю кожен ваш відгук. А тепер влаштовуйтеся зручніше. Попереду вечір таємниць та спокою. Хто ж вони такі насправді? Для античного світу, який звик бачити жінку лише біля домашнього вогнища, амазонки були втіленням первісного хаосу та лякаючої дикої сили, що прийшла з безкрайніх північних степів. Славнозвісний Геродот називав їх андроктонами, мужеубивцями. У грецьких полісах про них шепотіли з сумішю жаху та захоплення, складаючи легенди про лютих войовниць, що відтинають собі груди заради зручності стрільби з лука. Але чи було це правдою? Чи лише страхом цивілізованого світу перед незбагненною величчю степової свободи? Щоби зрозуміти їх, потрібно перенестися на 2500 років назад. Уявіть собі причорноморські степи, океан Ковили, що колишиться до самого горизонту. У цьому суворому світі виживання залежало не від статі, а від гостроти зору, сили рук та вміння злитися в єдине ціле зі своїм скакуном. Тут, на землях сучасної України, кочовий спосіб життя диктував свої правила. Довгий час історики вважали розповіді про амазонок лише багатою фантазією поетів. Але земля вміє зберігати таємниці і відкривати їх у потрібний час. Археологічні розкопки останніх десятиліть буквально перевернули науковий світ. Майже кожне третє жіноче поховання скіфської епохи, знайдене в наших степах, містить зброю. І це не були просто ритуальні предмети. Ми знаходимо бойові сокири-келепи зі слідами реальних ударів, важкі наконечники стріл, позублені в битвах, та залишки захисних панцирів, майстерно підігнаних майстрами під жіночу фігуру. Ці жінки не просто охороняли кибитки, поки чоловіки йшли у набіги. Вони самі були набігом. Вони були елітою степового воїнства, чиї імена змушували здригатися гарнізони грецьких колоній. Їхній побут не знав розкоші кам'яних палаців та шовкових подушок. Їхнім домом був повстяний намет, що продувався всіма вітрами, а їхньою єдиною справжньою свободою – шалена швидкість коня. У місячні ночі, коли степ завмирав, вони збиралися біля підніжжя курганів, аби вшанувати своїх богів. Вони підносили молитви Аргімпасі, володарці небесних сил, і приносили жертви суворому богу війни Арію, чиїм символом був древній меч, встромлений у вершину жертовника. У ці моменти туман часу розсіювався, залишаючи лише шепіт ковили та вічну пам'ять про доньок степу. Життя амазонки починалося не з іграшок, а з першого маленького лука, який батько або мати дарували доньці, щойно вона вчилася впевнено стояти
на ногах. Виховання в степу було суворим. Дівчатка зростали в сідлі, а їхніми вчителями були вітер, простір та безжальна дисципліна. Головною таємницею їхньої могутності був скіфський лук, складна інженерна конструкція того часу, виготовлена з дерева, рогу та сухожиль. Він був коротким, але неймовірно потужним, здатним пробити ворожий обладунок на відстані сотні кроків. Амазонки досконало володіли тактикою удару та відступу. Вони заманювали ворога вглиб степу, обсипаючи його хмарами стріл, а потім раптово зникали у мареві горизонту. Саме тут народився легендарний партіанський або скіфський постріл, коли вершниця на повному скаку розвертається в сідлі назад і випускає смертоносну стрілу в переслідувача. Це вимагало нелюдської рівноваги та повного злиття з конем. Для них кінь не був просто твариною, це були крила, що дозволяли диктувати свою волю античним арміям. Окрім лука, кожна воїтельниця майстерно володіла акінаком, коротким скіфським мечем та важкою бойовою сокирою. Археологічні дані свідчать, багато амазонок мали травми, отримані в рукопашних сутичках. Це руйнує міф про те, що вони лише стріляли здалеку. Коли справа доходила до ближнього бою, вони перетворювалися на розлючених левиць, захищаючи свою свободу до останнього подиху. Але куди ж зникли ці горді доньки степу, коли сонце скіфської епохи почало заходити за обрій? Протягом століть історики вважали, що амазонки просто вимерли або були витіснені іншими народами. Проте сучасна наука відкриває нам набагато цікавішу правду. Вони не зникли безслідно. Вони розчинилися в кочових племенах сарматів, а згодом і в ранніх слов'янських громадах, передаючи свою незламну вдачу та генетичний код наступним поколінням, що заселяли ці родючі землі. Останні дослідження ДНК із поховань на території України підтверджують, ці жінки були не просто легендою. Їхня кров і сьогодні тече в жилах тих, хто вважає цю землю своєю домівкою. Легенди про них стали невід'ємною частиною нашого національного коду. Ми бачимо їхні риси у відважних жінках козацької доби, які на рівні з чоловіками боронили хутори, і в сучасних героїнях, що тримають небо над нами сьогодні. Коли ви сьогодні дивитесь на безкраї українські поля, де вітер колише ковилу, пам'ятайте, під цим золотим морем сплять не просто міфи, там лежить реальна історія неймовірної сили, закарбована в бронзі та золоті. Археологи щороку знаходять нові підтвердження. Сагайдаки зі стрілами у жіночих руках були буденністю, а не виключенням. Це була цивілізація, де право бути воїном виборювалося не статтю, а відвагою. Амазонки – це не про магію чи казки з грецьких сувоїв. Це про фундаментальний вибір – бути вільними, навіть коли весь світ навколо вимагає покори. Це про гідність, яка сильніша за смерть, і про волю, що не знає кордонів. Їхній шепіт і досі можна почути в поривах нічного вітру над прадавніми курганами. Вони – мовчазні вартові нашого степу, які нагадують – справжня відвага вічна. На цьому наше перше велике знайомство з володарками степу добігає кінця. Але пам'ятайте, таємниці давньої України безмежні, як і сам степ. Попереду на нас чекають розповіді про золото скіфів, таємничі ритуали та великі битви, що змінили хід історії. Давня історія України – це не запилені сторінки підручників. Це живий голос предків, який ми вчимося чути знову. Кажуть, що степ не віддає свої скарби просто так.
Він вимагає терпіння, поваги та вміння слухати тишу курганів. Але для тих, хто володів цим даром, степ відкривав неймовірне золото, яке не просто блищало на сонці, а розповідало цілі епопеї про життя, смерть та вічність. Для скіфів та їхніх несамовитих жінок-воїтельниць золото не було ознакою багатства у нашому сучасному меркантильному розумінні. Це був метал богів, застигле сонячне світло, земне втілення божественної сили, що мало служити магічним оберегом як у цьому світі, так і в потойбіччі. Уявіть собі неймовірну майстерність античних ювелірів, які створювали шедеври світового рівня посеред дикого, неосяжного степу. Найвеличніший із них – золота пектораль, із кургану товста могила. Її знайшов видатний український археолог Борис Мозолевський у червні 1971 року, і ця знахідка назавжди змінила наше уявлення про давню історію. Пектораль – це не просто нагрудна прикраса царя, це справжня карта Всесвіту, розділена на 3 яруси. Нижній – світ хаосу та боротьби, де міфічні грифони роздирають коней. Середній – світ природи, де буяють рослини. І верхній – світ людей, де панує мир, де двоє скіфів шиють одяг з овечої шкіри, а поруч граються тварини. Це застигла ідея гармонії, яку кочівники несли крізь віки. Але особливе місце в серці кожного воїна займав так званий скіфський звіриний стиль. Це була унікальна мова символів, де кожна тварина була частиною магічного коду. Олень із підібганими ногами означав неймовірну швидкість і зв'язок із небом. Заєць символізував чуйність, здатність почути ворога за милю. Пантера або лев – це невблаганна лють та сила в ближньому бою. Амазонки прикрашали свої шкіряні панцирі, сагайдаки та кінську збрую тисячами дрібних золотих пластин із зображеннями цих звірів. Вони вірили, що під час битви дух золотої пантери вселяється в них, даруючи швидкість і нещадність. Кожен такий виріб був не просто ювелірною роботою, а енергетичним щитом, що захищав життя. Сьогодні ці безцінні скарби розкидані по різних музеях, а багато з них, на жаль, стали здобиччю чорних археологів або були вивезені за межі нашої країни. Проте справжнє золото скіфів неможливо вкрасти, бо воно у нашій ідентичності. Це доказ того, що на землях України тисячоліття тому процвітала цивілізація найвищого гатунку, яка поєднала в собі витонченість елінської культури та нестримну, дику енергію волі, притаманну степовикам. Ми – спадкоємці цієї складної і красивої історії, де кожен золотий олень продовжує свій біг крізь час, нагадуючи нам про наше коріння. Але що живило душі цих нестримних доньок вітру? Скіфський світ ніколи не був лише світом грубої сталі та холодного золота. Це був простір, просякнутий присутністю невидимих сил, де кожен крок супроводжували погляди богів. Вони не будували величних храмів із каменю чи мармуру, бо вважали це обмеженням для божественної волі. Їхнім храмом був увесь неосяжний степ під бездонним куполом неба, а вівтарем – саме серце вільної землі. На самій вершині їхнього складного пантеону велично стояла Табіті, богиня священного домашнього вогнища. Її ім'я вимовляли з найбільшим трепетом, адже вогонь для скіфів був не просто джерелом тепла. Це була жива стихія, яка очищувала душу, зігрівала кибитки у люті морози та служила єдиним прямим мостом між світом людей і світом духів.
Клятви, вимовлені перед вогнем Табіті, вважалися непорушними. За їхні порушення карали смертю. Проте амазонки мали свою особливу таємничу покровительку – небесну богиню Аргімпасу. Вона володіла силами природи, родючості та долі. Її часто порівнюють з античною Афродітою, але Аргімпаса степів була набагато суворішою. Вона була володаркою диких звірів і людських пристрастей, тією, хто дарував воїтельницям інтуїцію та нелюдську влучність у бою. Її шепіт чули в шелесті трав, а її гнів – у гуркоті літньої грози. Окреме, майже жахаюче місце в їхньому житті займав Арей, бог війни та заліза. Йому не зводили вівтарів, його присутність вшановували інакше. На вершині величезних курганів, складених із хмизу, скіфи встромляли стародавній залізний меч – акінак. Це був символ непереможної волі та неминучої розплати. Саме перед цим мечем амазонки складали свої найстрашніші клятви на крові. У дні великих свят акінак окроплювали кров'ю полонених ворогів та жертовних коней, вірячи, що залізо вбирає в себе силу переможених, роблячи армію степу невразливою. Але найзагадковішими були ритуали очищення та передбачення. Давньогрецький історик Геродот із подивом описував, як скіфські воїни та жінки збиралися у щільно закритих повстяних наметах. Вони розпалювали вогнище, кидали насіння конопель на розпечене каміння і вдихали густий духмяний дим, впадаючи у стан глибокого трансу. У ці моменти, за переказами, час зупинявся, а простір розширювався. Воїтельниці бачили видіння майбутніх битв, спілкувалися з духами великих матерів предків та отримували поради, які допомагали їм виживати там, де інші гинули. Смерть для амазонки не була фіналом. Це був лише перехід до іншого, вічного степу. Поховання скіфської жінки-воїна – це складний всесвіт, дбайливо загорнутий у землю. Разом із нею в курган клали все, що підкреслювало її гідність – найкращий лук, сагайдак, повний гострих стріл, золоті прикраси та її вірного бойового коня, що мав супроводжувати її у потойбіччі, і обов'язково бронзове дзеркало. Скіфські дзеркала ніколи не були лише предметами побуту. Вони вважалися магічними щитами, що здатні накопичувати енергію сонця, зберігати відбиток душі та відлякувати злих демонів підземного світу. Так вони йшли у вічність, озброєні до зубів, неймовірно красиві та назавжди вільні від кайданів земного життя. Їхні кургани і досі височіють над нашими полями, як німі свідки епохи, де боги ходили по землі, пліч-опліч із людьми. Справжній іспит на міцність для воїнів степу настав у 513 році до нашої ери. Саме тоді незліченне військо перського царя Дарія І, понад 700 тисяч загарбників, рушило на ці землі. Дарій прагнув одного – назавжди розтоптати славу непокірних скіфів та підкорити їх своїй волі. Він звик до класичних битв, де величезні армії сходяться у відкритому полі, брязкаючи металом. Але перський деспот припустився фатальної помилки. Він не знав, що в українських степах правила війни пишуться не кров'ю, а нещадною порожнечею. Скіфи, пліч-опліч із якими стояли полки безстрашних амазонок, обрали стратегію, що назавжди закарбувалася в анналах військової історії – тактику випаленої землі. Вони не давали Дарію генерального бою. Замість цього степовики відступали все далі і далі на схід, засипаючи колодязі з питною водою, випалюючи пасовища до чорного попелу та відводячи за собою всю
худобу. Величезна перська машина опинилася в пастці безмежного мертвого простору. Щоночі летючі загони амазонок робили блискавичні набіги на ворожі табори. Вони виникали з нічного марева, як безжальні тіні, засипали персів хмарами стріл і миттєво зникали в темряві, не залишаючи по собі жодного сліду. Розлючений та виснажений Дарій надіслав скіфам зухвале послання. «Навіщо ви тікаєте від мене? Якщо ви вважаєте себе воїнами, зупиніться і бийтеся, як чоловіки». Але відповідь скіфського царя Іданфірса була сповнена крижаного спокою та гідності. «У нас немає міст чи золотих палаців, які ми маємо захищати перед тобою. Але якщо ти, чужинцю, наважишся хоча б наблизитися до священних могил наших предків, тоді ти на власні очі побачиш, як ми вміємо воювати за своє минуле». Замість золотої данини чи ключів від земель скіфи передали Дарію 5 загадкових предметів – птаха, мишу, жабу та 5 бойових стріл. Перські мудреці довго ламали голови, доки не зрозуміли страшну суть цього послання. Якщо ви не злетите в небо, як птахи, не закопаєтесь глибоко в землю, як миші, або не стрибнете у болото, як жаби, ви не повернетесь живими додому, бо вас дістануть наші стріли. І це не було порожньою загрозою. Знесилена голодом, спрагою та постійним жахом перед нічними нападами, колись велика перська армія змушена була ганебно втікати, лишаючи за собою лише безіменні могили. Ця перемога показала всьому античному світу: український степ неможливо завоювати, поки народ, що в ньому живе, дихає в один такт зі своєю землею. Амазонки в цій війні стали втіленням самої долі – невловної, нещадної та вільної. Вони довели, що воля дорожча за будь-які багатства, а рідна земля – це не просто територія на карті, а невидима фортеця, стіни якої тримає дух кожного воїна. Ніщо під сонцем не триває вічно, навіть велич непереможних скіфів. У третьому столітті до нашої ери золотий вік Скіфії почав повільно згасати. Великий степ, що колись належав їм від Дунаю до Дону, відчув наближення нової бурі. Зі сходу, з-за Волги, почали прибувати нові кочові племена – сармати. Це був народ, чиє ім'я перекладалося як «оперезані мечем», і саме вони стали наступними господарями українських степів на довгі століття. Якщо скіфи поважали своїх амазонок, то для сарматів жінка-воїн була не просто виключенням, а основою суспільства. Давньогрецькі історики, затамувавши подих, писали, що сарматські дівчата не мали права виходити заміж, доки не вб'ють свого першого ворога в бою. Вони не просто супроводжували чоловіків, вони очолювали загони, приймали стратегічні рішення і билися з такою люттю, що навіть досвідчені легіонери Риму здригалися при згадці про них. Це був час важкої краси. Сармати принесли з собою нову моду та нову зброю. Замість коротких акінаків з'явилися довгі мечі, призначені для ударів з коня. Їхні обладунки стали досконалішими. Луската броня, що нагадувала шкіру дракона, закривала і вершника, і коня. Амазонки сарматської епохи стали справжніми залізними леді античності. Коли вони лавою йшли в атаку під звуки довгих труб, здавалося, що сам степ підіймається, щоб поглинути ворога. Зміна епох не була миттєвою. Скіфи та сармати змішувалися, воювали, укладали союзи та розчинялися один в одному. Спадщина амазонок не зникла, вона просто трансформувалася, стала ще міцнішою.
Кургани того часу ховають у собі дивовижні скарби, важкі золоті гривні, прикрашені емаллю, та дзеркала з магічними знаками. Це був фінал однієї легенди та початок іншої. Степ знову змінив обличчя, але його душа залишилася колишньою, вільною, войовничою та жіночною у своїй силі. Дивлячись на ці археологічні пласти, ми бачимо не просто занепад однієї культури, а безперервний ланцюг незламності. Сарматські цариці, такі як легендарна Амага, яка особисто вела військо в бій на сотні кілометрів, щоб врятувати союзників, довели: влада в степу належить не тому, хто сильніший фізично, а тому, хто має міцніший дух. Естафета волі була передана далі, і вона продовжує горіти в серцях людей цієї землі навіть через 2 тисячоліття. Століття змінювали одне одного, наче пори року в нескінченному степу. Великі імперії народжувалися у муках і зникали в пилу, залишаючи по собі лише мовчазні кургани. Сармати розчинилися в історії, поступившись місцем готам, гунам, а згодом і першим слов'янам. Проте дух амазонок, дух вільної жінки-воїна нікуди не зник. Він не вивітрився суховіями і не потонув у водах Дніпра. Він став частиною самої землі, невидимою ниткою, що пронизує тисячоліття нашої історії. Цей дух прокидався щоразу, коли над Україною згущалися чорні хмари. Ми бачимо його відблиск у літописах про княгиню Ольгу. Ми бачимо його в очах жінок козацької доби, які, поки чоловіки були у далеких походах, ставали на захист своїх міст і хуторів, виявляючи дивовижну відвагу. Ця спадковість не в книжках, вона в крові, у піснях, що передавалися від матері до доньки, де жіноча доля завжди перепліталася з волею та зброєю. Сьогодні, коли ми дивимося на безкраї горизонти сучасної України, ми бачимо ті самі степи, де колись здіймався пил від копит коней легендарних амазонок. Історія зробила повне коло, і сьогодні ці землі знову вимагають надлюдської сили для свого захисту. Тисячі сучасних українських жінок, від лікарів до програмісток, змінили цивільне життя на піксель, а легкі прикраси – на важку броню. Вони – прямі спадкоємиці тієї незламної сили. Їхня влучність, їхня витримка та їхня безмежна любов до рідного дому мають те саме коріння, що й 3000 років тому. Амазонки – це не просто археологічна цікавинка чи красивий міф для підручників. Це символ того, що воля не має статі, а гідність не має ціни. Це доказ того, що українська земля завжди була і буде колискою вільних людей, здатних кинути виклик будь-якій темряві. Від золотих пекторалей давнини до сучасних шевронів на плечах наших захисниць цей шлях позначений великою відвагою, яку неможливо забути. Наша велика подорож у світ давніх володарок степу добігає кінця. Ми пройшли крізь віки, розкрили таємниці курганів та почули голоси тих, кого вважали лише легендою. Але історія України на цьому не зупиняється. Вона продовжує писатися просто зараз, вашими руками і вашими серцями. Друзі, якщо ця історія про незламних амазонок торкнулася вашої душі, якщо ви відкрили для себе щось нове про наше героїчне минуле, будь ласка, підтримайте це відео своєю вподобайкою. Ваша активність – це найкращий стимул для нас створювати нові дослідження про таємниці нашої землі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски про величну історію України.
Нам неймовірно цікаво дізнатися вашу думку. Як ви вважаєте, чи відчувається дух Амазонки в сучасних українках? Яка частина цієї історії вразила вас найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях. Також нам дуже цікаво, звідки ви нас дивитесь. Напишіть у коментарях назву свого міста чи країни. Давайте подивимося, наскільки широка географія нашої спільноти поціновувачів історії. Дякуємо, що пройшли цей шлях разом із нами. Пам'ятайте своє коріння, шануйте свою землю і вірте в силу нашої спільної волі. Степ пам'ятає все, і він назавжди залишиться вільним. До зустрічі у наступних випусках.